Доброго ранку, до вашої уваги новини. Тріщини в стінах та шум від вантажівок. Мешканці будинків по вулиці Пацаєва в Черкасах потерпають від цілодобового руху ваговиків. Черкасці зверталися до міської ради з проханням заборонити пересування багатотонного транспорту їхньої вулиці, але отримували відмову. Ситуацію з'ясовував Віталій Аністратенко. Рух кожної вантажівки чути в квартирі Тетяни. Жінка проживає на 5-му поверсі. У цю кімнату майже не заходить. У нас цей транспорт тут їздить. Всі грузові, великі вантажівки, дуже великий груз. У мене дитина є 8 років, вона не може в цій кімнаті знаходитися. Вона боїться постійно шуму, грохота, тут відпочивати. Окрім шуму, вантажівки наносять і матеріальні збитки. Алла Демиденко проживає в приватному будинку по вулиці Пацаєва. Це була у нас дитяча кімната, але ми вимушені були дитину переселити звідси, тому що дуже шумно в кімнаті і йдуть тріщини по стінах. Фундамент укріплялись, що могли робили, але це не дає ніякого результату. Така проблема виникла тоді, коли вулицю Героїв Холодного Яру, призначену для руху багатотонного транспорту, закрили на ремонт. Натомість дозволили йому їздити вулицею Пацаєва. Власне, та дорога є для вантажівок, бо іншої дороги для вантажівок в місті Черкаси немає на сьогоднішній день. Зі слів Сергія Отрешка, ремонт вулиці Героїв Холодного Яру, колишньої Першотравневої, планують завершити до кінця 2019 року, якщо міська влада, приймаючи бюджет наступного року, виділить на ремонт вулиці 40 мільйонів гривень. Першотравнева і так передбачена для руху вантажного транспорту, і з огляду на це вона і була в свій час побудована і ремонтується з огляду однозначно на рух великовагового транспорту. Якщо ремонт завершиться, то тоді ми зможемо заборонити рух вантажного транспорту по вулиці Пацаєва. Да. Жителі по вулиці Пацаєва відмовляються чекати і вимагають від влади у найкоротший термін заборонити рух вантажівок по вулиці Пацаєва. Якщо влада не відреагує, ми вийдемо з акцією перекриття дороги, тим самим будемо змушені перекривати дорогу, аби великовантажний транспорт не рухався по цій вулиці. Віталій Аністратенко, Максим Шевченко. Новини. У селі Мартинівка Канівського району завершують монтаж лінії з виробництва паливних брикетів. Розпочати їх виготовлення планують через місяць. Брикетами опалюватимуть дитячі садки, школи і амбулаторії Степанецької громади, до якої входить село. Зі слів її очільника Олександра Яременка, у такий спосіб для місцевого бюджету планують щороку заощаджувати 1,5 мільйона гривень. Начало робочого дня починається з того, що ми включаємо систему, даємо подачу енергії на неї. Потім закриваємо, запускаємо, виставляємо температуру. Юрій Слінченко розповідає принцип роботи на лінії з виробництва брикетів. Її монтаж завершили 3 дні тому. З 8 до 5 до 6 часов вечора ми працювали, півчаса обід на місці перехвачували і бігом вперед, щоб вложити в строки все, щоб було нормально. Щоб запустити до осінь лінію, щоб забезпечити наші школи, нашому ОТГ брикетами. Виробництво почали створювати 3 місяці тому на території колишнього колгоспу. Стіни у цього приміщення селяни звели власноруч. Разом перекрили дах і розчистили територію. Всі тут і шофера працювали, і трактористи працювали. Подай, принеси, це скільки замісить бетону, скільки замісить розтвору, щоб покласти камінь. Площадку підготовить під установку лінії. Всім наче робота знаходиться поки місць. Сергій Кравченко – інженер за освітою. Допоки лінію не запустили, допомагає колегам виготовляти щепи. Деревину для них у селі вирубують обабіч доріг. Сюди подаємо гілки, воно забирає валіками під дію давлення масла. І потім б'є ножом і вже вилітає готовий. Готова щепа. Потім щепу ще раз подрібнюють і засипають у спеціальний контейнер. Тут вона калібрується. Вся лишня, яка попадає, тирса, відходи, випадає сюди. Тирса попадає на калібратор, він подає натягу, і йде це все, сушиться і поступає на прес. На виробництві задіяно 18 працівників. Зі слів одного з них, Володимира Будника, на перших етапах роботи використовували власні інструменти та техніку. Працював тоді своїм трактором, так як на тоді ще не той момент не було. На даний момент треба добудувати кришу, ворота і запустити. Лінія практично запущена. Ждемо професіонала, який нам розповість, як там треба його. Вже
так, як положено. Брикетами опалюватимуть 8 закладів освіти Степанецької громади. Зі слів її голови Олександра Єременка, на закупівлю техніки та ремонт приміщень із місцевого бюджету спрямували 1,5 мільйона гривень. Ми писали на закупівлю цієї техніки проєкт у минулому році на Державний фонд регіонального розвитку, але він, на жаль, по конкурсу не пройшов. То ми тоді прийняли спільне рішення з депутатами і в бюджеті на 2018 рік заклали ці кошти. Річний бюджет, що ми маємо економити по паливу, забезпеченню нашої громади, соціальної сфери, об'єктів, ми клали в закупівлю даної техніки, лінії, зокрема. Працювати планують у дві зміни, виробляючи 200 кілограм брикетів на годину. Нині у Мартинівці облаштовують побутове приміщення для працівників. Виробництво запустять через місяць. До цього часу сподіваються повністю завершити підготовчі роботи. Ольга Котляр, Федір Коцаба, новини. А більше інформації про події сьогодні дивіться у випуску о 1:30. Гарного вам дня!